Професійний двофазний засіб, який змиває найстійкіший макіяж та не пересушує шкіру від Dr. Hedison. Створений на олійній та водній основі. А це дає змогу не тільки якісно видаляти макіяж, але й насичувати шкіру вітамінами зсередини. Містить натуральні компоненти. Екстракт стебла селери вводить токсини, тонізує шкіру, допомагаючи стабілізувати рівень вологи. Екстракт томату насичує шкіру вітамінами, розгладжує зморшки, покращує текстуру шкіри, усуває жирний блиск, звужує розширені пори. Екстракт брокколі має пом'якшувальну дію, робить шкіру зволоженою, оксамитовою та еластичною. Завдяки м'якій та ніжній основі рідина не викликає почервоніння і запобігає запаленням та висипанням. Професійний двофазний засіб для якісного очищення допоможе зробити шкіру здоровою.